Нові будинки летять у провалля. Берег підмиває гірська річка, потоки якої наситили літні дощі. Самотужки врятувати у селі неможливо. Для міста берегоукріплення також непідйомний тягар, тоді як загроза підтоплення та руйнування будинків з року в рік лише збільшується. Гляньте, яка це є пів метра, це десь 2 метри земля пішла. У таких тріщинах все подвір'я пані Надії. Береги підмиває гірська річка. Тиждень тому у 15-метрове провалля сунулася стара господарська будівля. Згодом похилилася криниця. Ґрунт просідає просто на очах. І вважайте, що кожен день опускається на 20 сантиметрів, який день. У дощі повністю воно йде вниз. Неподалік провалля житло 74-річної пані Люби. Старенька в розпачі. Якщо допоможуть нам, то ми будемо тут живі. Якщо не допоможуть, то все так буде, як і там. Все піде. Берег почав сипатися давно, але так стрімко земля почала просідати після липневої повені. Люди рятували берег самотужки, та побороти стихію неможливо. Чоловік, я, хлопці, сусіди, шуфлями самі розкидали, укріпляли. Потім насадили вербів. Вздовж берега, що сиплеться, з десяток людських хат та школа-садок. У вересні тут навчатиметься 250 діток. Кілька корпусів стоять за 2-3 метри від берега. Буває підняття води, звичайно, на рівень такий, що забирає трошки берег. Як підмиває коріння, і дерева гнуться нам на корпуси. Гірська річка Рибниця тече містом упродовж 4 кілометрів. У 4 місцях береги укріпили. Кожен проєкт коштував понад 1 мільйон гривень. Та цього замало. Аби врятувати косів від сувів, захисними гебіонами треба обшити щонайменше 80% тутешніх берегів. В рік всі наші кошти, за які ми відновлюємо дороги, всю інфраструктуру, яка є в місті, це всього-навсього 6,5 мільйонів. Вартість цього об'єкту одного, вона також складе у попередніх оцінках від 4 до 6 мільйонів. В обласному управлінні екології повідомили, цього року на берегоукріплення косів отримає лише 280 тисяч гривень. За потребу виділять ще, та не скоріше вересня-жовтня. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти ICTV.